Володимир Воловодюк, лідер політичної партії «Громадський рух народний контроль» на Вінниччині, балотується на посаду міського голови Вінниці заради змін. Маю волю працювати на благо нашого міста і територіальної громади, маю команду однодумців і також свій досвід, свої вміння хочуть присвятити розвитку нашого міста. І ми всі разом хочемо змінити систему, щоб в нашому місті влада працювала в інтересах кожного окремого вінничанина і всіх разом нашої територіальної громади. Я знаю, що бажання міської організації «Народний контроль» висунути кандидата в мера Вінниці Володимира Воловодюка, так, який є лідером «Народного контролю» на Вінниччині, це приватний підприємець, керівник Вінницького козацького полку імені Івана Богуна і громадський діяч, і активний учасник Євромайдану в місті. Ця людина повністю відповідає критеріям і принципам, за яким взагалі ми об'єднали людей у політичній силі «Громадський рух народний контроль». Нещодавно Дмитро Добродомов приїхав до Вінниці, щоб поспілкуватися з вінничанами та розказати їм про принципи роботи політичної партії «Громадський рух народний контроль». Партія об'єднує активних громадських діячів і активістів, волонтерів, бійців АТО, активних журналістів, яких, до речі, цього разу рекордне число в парламентському скликанні. Ми пропагуємо появу нових облич, вихідців з громадського середовища. На зустрічі з вінничанами представники народного контролю розповідали про те, що вже зроблено на сьогоднішній день у Вінниці та Вінницькій області. Ви бачили, що в нашому місті з'явились локації, де ви змогли взяти газету і прочитати про нашу діяльність. Ви бачили, як працюють наші журналісти разом з журналістами власного інфо. Ви бачили їх біля будинків, де виникали соціальні проблеми. Ви бачили їх на акціях, ви бачили їх під міською обласною радою, ви бачили їх і нас, активістів, саме в тих гарячих місцях, де ми були найбільш необхідні. Маю честь сьогодні розповісти про наші справи, і мені є про що прозвітувати. Тому що вже 3 місяці працює громадська приймальна, а це 10-15 чоловік щодня і телефонні дзвінки. Це понад 300 людей прийшло і отримало безкоштовну юридичну консультацію. Підготовлені нашими юристами 10 позовів в суд, і ми відстаюємо далі інтереси цих людей. Це понад 50 виїздів журналістів наших у разі потреби, і це програма «Народний контроль», і ми намагаємось транслювати там, де нас пускають. На зустрічі з представниками «Народного контролю» було чимало вінничан, які прийшли поділитися своїми проблемами та послухати очільників партії. З великим задоволенням послухав Дмитра Добродомова, Володимира Воловодюка і всіх учасників сьогоднішньої зустрічі. Це дає якесь натхнення для подальшого життя в нашій країні. Такий рух має бути, тому що ми знаємо, що ми у цій корупції вже так переплелися, що треба, щоб щось контролювати, ну, якось боротися з цим всім. Як ті попускають крилля, то як ми маємо жити? Все правильно, така партія має бути. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський. Спеціально для «Власного інфо».